Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». За результатами народного голосування у 2009 та 2010 роках кращою будівельною компанією визнано «Креатор Буд». «Креатор Буд». Найкращий дім – власний дім. Доброго вечора. В ефірі програма каналу ТВ4 «Межа правди». Партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор Буд» і гасло «Компанії, які довіряють». Все, що вирішує Тернопільська обласна рада, стосується життєво важливих питань області, і робота обласної ради має бути дієвою. Вже закінчується перший місяць нового 2013 року, а Тернопільщина і далі залишається єдиною областю в Україні, де ще досі не прийняли бюджет на 2013 рік. Це «Межа правди» і ми починаємо. Наприкінці 2012 грудня головний фінансовий документ так і не затвердили у сесійній залі обласної ради. Не було достатньої кількості депутатів. Далі впродовж січня громадськість запрошували на бюджетні слухання. До проекту бюджету запропонували понад 40 пропозицій та зауважень. Що означає неприйняття бюджету для мешканців Тернопільщини? Коли і за яких умов головний фінансовий документ області таки затвердять? Чи можливі і потрібні перевибори до Тернопільської обласної ради? Якою має бути співпраця між гілками влади? Про це сьогодні у прямому ефірі будемо говорити з представниками Тернопільської обласної ради і Тернопільської державної адміністрації. Давайте знайомитися. Отже, Олександр Стадник, голова постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань бюджету. Раді вас бачити в нашій програмі. Добрий вечір. Доброго вечора. І Василь Гицько, заступник голови Тернопільської державної адміністрації. Також приємно зустрітися сьогодні з вами. Дуже приємно. Шановні колеги по студії, по програмі, давайте для початку коротко, а якою є ваша думка, чому не прийнятий бюджет на сьогодні? Прошу. Бюджет не прийнятий, тому що, я думаю, коли обласна державна адміністрація подала нам проєкт бюджету на 2013 рік, виникло питання його розгляду. І фактично терміни були дуже стислі, тому що подання поступило 24 грудня, і вже на 24 грудня, на другу половину дня, було назначено слухання, спільне слухання комісій обласної ради по розгляду бюджету. Звичайно, в такі стислі терміни депутати не могли вникнути в сам проєкт бюджету, подивитися, куди заплановані кошти. І а на 25-те вже була призначена сесія. На 25-те була призначена сесія. Тобто ви говорите про те, що 24-го подали проєкт документу, і просто обласна рада не могла з ним познайомитися, внести правки, доповнення і так далі. Ваша звичайно, думка зрозуміла звичайно. На початку. Дякую. Дякую, пане Василь. Ваша насправді думка. Бюджет розвитку складає лише 31 мільйон гривень, які обласна рада повноважна була ділити, що можна було зробити в будь-який момент після того, коли прийняти основний документ, тобто бюджет області на 2013 рік, а він, я нагадаю, складає разом із державними субсидіями, субвенціями, тобто офіційними транспортами, майже 2,3 мільярда гривень. От 31 мільйон – це ціна питання. Насправді було вчасно подано бюджет. Бюджет мав бути розглянутий згідно бюджетного кодексу у двотижневий термін обласною радою після прийняття державного бюджету. Бюджет був абсолютно збалансований, бюджет був збалансований на основі бюджетних запитів обласних організацій, враховано абсолютно всі захищені статті по обласних. Ми про це, я перепрошую, що вас перебуваю, ми все це поговоримо. Я хочу вашу коротко, вашу думку, як представника облдержадміністрації. Тобто, чому? От ви сказали про 31 мільйон бюджет розвитку, тобто? Тобто, на сьогодні зіграли, очевидно, політичні амбіції окремих політичних. Тобто, політичні амбіції окремих депутатів обласної ради. Зрозуміло, дякую. Дякую вам, що ви приєдналися до нашої програми. Телефонуйте ми у прямому ефірі 43-39-00. Беріть участь в інтерактивному голосуванні, яке розміщено на сайті нашої телекомпанії www.tv4.ua. Там можете залишити звичайні пропозиції, запитання і також можете звертатися до соціальних мереж. А напередодні програми на сайті нашої телекомпанії ми розмістили опитування і прошу режисерів його вивести на екран. Звучить воно так. Неприйняття бюджету 2013 року на Тернопільщини призведе до затримки заробітної плати бюджетникам 69%, кажуть, що це так,
загрози невиїзду карет швидкої допомоги 15%, ну майже 15,5%, і нічого не зміниться, аналогічно 15,5%, кажуть, що нічого не зміниться. Про карети швидкої допомоги ми ще поговоримо, чому ми саме сюди винесли. Отже, більшість людей, це ну, 70%, вважають, що буде затримана заробітна плата бюджетникам. А ви би що вибрали з цих трьох? Якби ви, от ви просто не фахівці, а просто рядові тернополяни? Очевидно, що перше, тобто затримка заробітних плат, це є найбільш актуальне питання. І друге питання – це екстрена медична допомога. Очевидно, що теж є питання. Дякую, аби. Ну, дійсно, люди праві, тому що, відповідаючи на ці запитання, праві і ті, що кажуть, що буде затримка заробітної плати, і ті, що говорять про те, що десь, можливо, є загроза невиїзду швидких медичних допомог. Тому що для нашої області фактично неприйняття бюджету за собою тягне що? Буде фінансуватися бюджет за 1/12 попереднього бюджетного періоду. Це що означає? Це означає, що фактично захищені статті будуть фінансуватися. Але в нашому випадку є загроза затримки заробітної плати, тому що в нас доходи попереднього бюджетного періоду були не виконані. Таким чином створився касовий розрив, і неприйняття бюджету забороняє брати позику на покриття цього касового розриву. Тобто виникла ще одна проблема, про неї ми також тоді поговоримо, якщо ви погоджуєтесь. На початку завжди гостей прошу, оскільки ви на межі правди, запитую, чи готові ви говорити в нашій програмі правду. Звичайно, тільки правду. Звичайно. Якщо так, тоді мірило правду. Сандре, ваші запитання. Влада без грошей може бути сильною? Ні. Чесноти людської влади – це сумісні поняття? Чесноти людські і влада – сумісні поняття? Взагалі сумісні. Чи обманюєте ви себе? Ні. Іноді потрібно прибрехати? Ой, філософські питання. Я думаю, в благородних цілях, напевно, що можна. Відвертість – це добро? Так. Ви відчували на собі, коли відверто? Що потім? Ну, коли відверто, не завжди всім подобається. Угу. Але в мене принцип у житті – говорити відверто і про те, що думаю. Сподіваюсь, що так буде продовж годину, принаймні. Дякую вам за відвертість. Прошу також дивитися в очі глядачам. Великий капітал може бути набутий чесно? Може. Влада належить до еліти суспільства? Належить. Що заставить вас сказати неправду? Ніщо. На брехню треба відповідати брехнею? Ні в якому разі. А ви сприймаєте відвертість? Звичайно. Дякую за правду, за відвертість. А що болить людям? От які у них проблеми, які ну, щодня вони з ними стикаються? Можливо, не тільки проблеми, а й потреби. Чи впливає ну, неприйняття, зокрема, обласного бюджету на їхнє життя, життя їхніх родин, ну, на життя нашої області? Чи впливає ефективність роботи влади обох гілок так само на їхнє життя? Про це ми запитали у людей, у мешканців області сьогодні на вулицях. І давайте послухаємо. І я вас попрошу прокоментувати. Це стосується всього міста. Я, наскільки знаю, говорю, розмовляю з людьми, і всі в один голос говорять. Там обрізали ставки, там познімали надбавки, там познімали премії, там познімали все абсолютно. От сьогодні прийшла моя одна працівниця і говорить, що прийшов документ по їхній лінії «Стомат», і чоловік, який працював там, мав і надбавки, і тому все зняли абсолютно. Ну, це зняти ще одне, але так же ж воно не може продовжуватися. Всі обіцяють, що десь після 1 лютого ситуація вирівняється. Але чи воно буде так, ми не можемо цього сказати ніяк. Однозначно навіть, розумієте? То, напевно, що впливає, тому що це основний документ, по якому область повинна жити. А взагалі-то диво в нашій області не тільки це, а те, що коли слухаєш, які зарплати є по всій Україні, то чомусь наша область і саме Тернопіль має найнижчу зарплату. І, напевно, тут
якийсь є зв'язок? На життя моє і на життя рідних дуже впливає. Чому так сталося, я не можу судити, бо я не знаю, я не політик, от, і не фінансист. Не дуже затримую зарплати, але це мізерні зарплати, це сміхотворні зарплати, от, на рівень життя. Люди не живуть, люди виживають, ви розумієте, саме це дуже добре. От, що то не життя, то вже навіть не можна, навіть мені здається, сказати, що це виживання. То просто на грані фантастики оце життя. Люди в кредитах, люди бідують, так, да, деякі люди і проживають її нормально, але більшість людей – біда. Біда, не можна сказати чорна біда, бо ще не зовсім голодні і не голі. От, але що біда, то однозначно. Та як не впливає? Тому що там зібралися такі, що не хочуть нічого робити, то все. На моє не впливає, але так на ті бюджетники, я думаю, ті, що то впливає. Бо то затримка, так мені виходить. А хто винен в цьому? Депутати, що не зберуться, чи хто? То просто не розумію. За нас не дбає ніхто. Начальство тільки думає про себе, а за людей ніхто не хоче дбати. Я от вже від грудня не працюю, бо роботи немає. А де ж тоді та робота ділася? Такі є думки, такі є відповіді. У нас є перший глядач. І давайте цей дзвінок також приєднаємо сюди до запитань, можливо, чи до побажань. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, пан Олександр і пан Василь, я проживаю в сільській місцевості і хочу знати таке сільське молоко. Я з Борівського району, село Чистопади, і в нас збирають 2 пункти збирають молоко, Броди і Кременіч. І молоко приватні власники, вони беруть, бо чи не встановляють свої, от нас було по гривні 80, гривня 90, зараз 2 гривні. І кожен місяць, прошлий рік вони від нас брали гривень по гривні на, ну як на ветеринарну службу. А от за цей рік 2014, вже з січня місяця, вони від нас беруть по 5 гривень 80 копійок з кожної людини. Ви можете сказати, де ці гроші йдуть, який бюджет, якщо нема бюджету, от молоко приватне, вони свої ціни встановляють. А ті гроші, що вони з нас беруть, де вони беруть ці гроші, де вони їх дівають? Чи більше державні структури забирають їх, так? Так. Чи ми повинні ті гроші давати, чи ми, я сказала, що я не буду платити, але я кажу, я не буду давала. Куди ти подієш, не буду брати від тебе молока. От це в нас один дохід в селі, що ми можемо мати з нього прибуток. Ми зрозуміли. Дякуємо. Тобто у пані Олі є сім'ї, отаким є бюджет. І от від здачі молока в основному він складається. Я думаю, що таких сотні, можливо, і тисячі у нас людей в аграрній області. Прошу, пане Василю, що можете сказати, куди звернутись, поясніть, допоможіть. Ну, перш за все, я хочу сказати, що є відповідна постанова Кабінету міністрів України, де встановлена мінімальна ціна за так зване кондиційне молоко, тобто яке відповідає певним параметрам по жирності, по інших показниках. Це мінімальна ціна, в якої має братися молоко від населення. Очевидно, що потрібно буде розбиратися, і це буде зроблено буквально завтра, чому береться молоко по 2 гривні, навіть в умовах, коли є 2 різні заготовлювачі молока. Ну і очевидно, по коштах, я не готовий сказати, 5 гривень, 80 гривень. Я собі записав, завтра ця інформація буде провірена, і, звичайно, якщо будуть відповідні факти підтверджені, і ці факти будуть підтверджувати незаконне використання або збір цих коштів, то відповідні чиновники будуть покарані. Дякую вам, дякую пані Олі. І для того існують отакі прямі ефіри, які напряму з представниками влади найвищого рівня можна зустрітись, задати питання. А ми рухаємося далі. І хочу уточнити у вас, пане Василю, на яку суму коштів передбачає бюджет 2013 року? Тобто, і скільки в ньому частка власних коштів, тобто ми, Тернопільщина, зробила? І що складає дотації державній субвенції? Прошу.
Ну, я вже говорив, що бюджет Тернопільської області складається 2,3 мільярда гривень, з яких 90,2% – це фактично офіційні трансферти держави, тобто ті платежі, які держава гарантує і взяла на себе певні соціальні зобов'язання. Якщо говорити про залишок коштів, це десь в межах 300 мільйонів гривень, які, власне, заробляються або акумулюються від нашого бізнесу. В основному це є податок на доходи фізичних осіб і певні ресурсні платежі до обласного бюджету. Власне, новація цього бюджету 2013 року – те, що держава надала додатковий фінансовий ресурс, він суттєво виріс, який не враховується при так званих розрахунку дотацій вирівнювання, інших платежів. І він на сьогодні у нас складає 31 мільйон гривень і в декілька разів зріс порівняно із минулим роком. То, власне, що ви сказали про бюджет розвитку? Так, ці кошти ми маємо право перерозподіляти. Маємо право, але ми не можемо їх отримати. Ми не можемо прийняти бюджет. Ми не можемо їх ні отримати, ні розподілити. Добре, в умовах, дякую. Поки пане, не приймається бюджет. Пане Олександре, як сказав пан Василь, 92-х. Тобто ми очікуємо допомоги з центру, давайте казати так. Звичайно, такі. Причому ця допомога зросла. І ми самі собі, не приймаючи бюджет, наші депутати, які громада обрала, ми собі, своїй області, підніжку підставляємо. От, ну так виглядає, нічого не розумію. Ну я би не сказав, що підставляємо підніжку, ніхто сам собі не бажає підставити підніжку. З боку воно так виглядає, і я поділяю думку, що дійсно це так є. Але я би хотів, бо ми подивилися сюжети, ми будемо коментувати що люди задавали питання, як вплине бюджет, ну, висловлювали свої думки, як вплине неприйняття бюджету, і що їх турбує. Звичайно, людей турбує мала заробітна плата, звичайно, людей турбує те, що безробіття сьогодні є. І, що то не життя, значить, що це не життя, що це не життя, це виживання. Так. Я десь погоджуюся, тому що дійсно людей турбує перше, щоб в хаті було тепло, щоб було прогодувати чим сім'ю, і щоб було куди ходити на роботу і заробити ці. Та лише це. Не виживати, як жінка сказала. Я вам зараз перерахую, що нам ще потрібно. Так, але я хочу завершити свою думку. Знаєте, і скільки ми би не говорили, що наша область сьогодні піднялася по рейтингових показниках на п'яте місце, ну, це повинні відчути люди на своїм кошельку. Сьогодні цього немає. Дійсно, самі нижчі зарплати. І це є проблема, що дійсно наша область дотаційна. Я вже перейду до того питання, яке ви задавали. Дійсно, ми отримуємо субвенції і дотації порядка 90%. Звичайно, щоб відповісти, бюджет приймати треба, це однозначно. І сьогодні він розглянутий на всіх комісіях профільних. З головними розпорядниками коштів був направлений на бюджетну комісію. Бюджетна комісія розглянула всі 41 поправку, які були запропоновані профільними комісіями, і які можливо було вже включити в бюджет цього року до фінансування за рахунок зменшення коштів по інших статтях. Ми це зробили, які неможливо профінансувати зараз, ми рекомендували, щоб їх профінансувати при внесенні змін до обласного бюджету. Звичайно, бюджет треба приймати, і ніхто підніжку собі не хоче. Дякую за відповідь. Дякую глядачам, які дивляться і активно. Давайте далі слухати. Доброго вечора, ви в ефірі. Слухаємо вас. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Я хотів би, це турбує житель Тернополя Рібка Олександр. Я хотів би учасникам передачі задати три питання. Просимо. В основному вони стосуються швидкої допомоги. Я думаю, що гості вашої передачі компетентні в цьому мали би бути. І в мене такі питання є. Скільки коштів адміністрація заклала на швидку допомогу? Ну, от на 13-й рік, от ми обговорюємо якраз бюджет 13-го року. Скільки коштів закладено на придбання автомобілів швидкої допомоги? Друге питання. Я маю таку інформацію, тому що слідкував за цим. По 2012 році
за дотацією було куплено по Україні 250 автомобілів швидкої допомоги. І жодного автомобіля в Тернопільську область, ну, наскільки мені відомо, відносно цієї закупівлі не попало. Не доїхали дороги. І не доїхали, так. І друге, чи це так, і як це прокоментують? І третє питання. Закон про швидку екстрену, чи як вона там називається, медичну допомогу, ну, був раніше прийнятий і підписаний десь в районі серпня. Липня. А як, ну, а чому воно так зараз постало гостро питання? От по ТСН показували, що там до жіночки десь в Броварах не доїхала швидка, нема чим заправити машину. Ну, це було в грудні чи в січні. Але ж це було вирішено ще в серпні, чому нічого не зроблено, і як воно має відбуватися, який це механізм. Дякуємо, дякуємо, що ви такий активний. Давайте ми ще до дзвінка глядача долучимо синхрон фахівця, який в нас є, і тоді все обговоримо. Добре? Будь ласка. Неприйняття бюджету дуже для нас прикрий випадок, але ми не можемо залишити населення без необхідної медичної допомоги. Якщо хронічні хворі ще можуть почекати із прийомом медикаментів, то виклики по швидкій – це є екстрена допомога, це є гостра патологія, і безумовно, що вона буде забезпечуватися медичною допомогою, кваліфікованими працівниками. Олександре, пане Василю, глядач запитує, я хочу запитати, як на сьогодні працює швидка допомога? Якщо і програма не втілена в життя, і з 1 січня, і кошти на неї не виділені, бо бюджет не закладений, як вони живуть і виживають? Прошу. Ну і ті питання, три, які задавали. Швидка допомога фактично цього року ще не фінансувалася. По тій простій причині, що закон говорить, що видатки мають відбуватися виключно за рахунок коштів обласного бюджету. Власне, у проєкті бюджету передбачено вилучення коштів відповідних із міста Тернополя і вилучення коштів із районних бюджетів на користь обласного бюджету. Угу. Поки процедурно питання оформлені, поки не прийнятий обласний бюджет, підстав, законних підстав фінансувати екстрену медичну допомогу на сьогодні немає. Тобто, тому як і раніше, екстрена вони так медична і допомога, швидка допомога, як говориться в народі, вони сьогодні функціонують за рахунок тих залишків медикаментів, які були перехідними на початок 2013 року, і з тих ресурсів, які вишукуються на місцях районними державними адміністраціями, з тим, щоб забезпечити виконання уряду і забезпечити безперешкодний доступ швидких допомог до пацієнтів. Глядачі, можемо глядача заспокоїти, тобто до нас закон ще не дійшов, він у нас ще в силу не вступив, тобто ми працюємо по-старому. І старі залишки, поки, як ви сказали, і все інше по-старому. Поки тому не буде, треба поки не буде, часу, поки не буде прийнято рішення про бюджет і зрозуміло відповідні рішення обласною радою про створення відповідної установи, доти будь-які фінансування будуть незаконними. Дякую. А що ви чули про карети і про інше? Ну, я хочу трошки прошу доповнити. Угу. Дивіться, парадоксальна ситуація склалася з законом про екстрену медичну допомогу. Фактично, такої в нас не було. Це створена нова структура. І має бути створена. Ну, згідно закону, угу, вона рекомендовано створити. Угу. Значить, закон прийнятий в липні місяці, а вступив в дію він з 1 січня 2013 року. Подання обласної державної адміністрації на створення обласного комунального підприємства екстреної медичної допомоги поступило в перших числах січня. Тобто, після того сесія не збиралася і не створене таке підприємство. Це раз. А друге, я перепрошую, скажіть глядачу, а чому від липня, от він запитує по нинішній, ну, день, чому нічого не зроблено? У мене чому теж таке питання. Я думаю, що десь, можливо, адміністрація трошки не спрацювала в тому плані, в підготовчому, бо фактично законодавець, зараз, Василь Володимирович, я завершу, фактично законодавець, напевно, десь тут теж трошки в термінах, закон вступив з липня, підписаний, вступив в дію з 1 січня, і треба було за той час робити підготовчі моменти, розробити концепцію, розказати всім, як тобто воно буде, і, але так, ж ми тут самі мали підготуватися.
Прошу. Ну, насправді... Ви коротко, глядачі, я на зв'язку, прошу. Пан Олександр говорить правду, але не до кінця правду, тому що ми знаємо терміни прийняття нормативних документів, в тому числі типового положення про відповідні центри. Типове положення було прийнято у грудні місяці, відповідно до цього були розроблені і статут відповідної комунальної установи. Тобто тут проблем нема. Ми, знаючи про таку ситуацію і те, що бюджет не приймається, прийняли рішення про те, що швидкі допомоги з міста Тернополя і швидкі допомоги із районів узяти на обслуговування, відкрити відповідні казначейські рахунки до створення центру у структурі головного управління охорони здоров'я. Що, власне, було зроблено на сьогодні? Тобто на сьогодні механізм фінансування є, але він може бути використаний виключно коли за умови бути? Прийняття обласного бюджету. Дякую вам. Слухаємо глядача. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий. Я вітаю шановне панство, пана Гицька і пана депутата. На що ви пускаєте в очі тим людям? Ви прекрасно знаєте, чому не прийняти бюджет. Ви прекрасно знаєте, що 17 чоловік депутатів, які проголосували за депутатів, а комісія в складі 10 чоловік не проводить їх на протязі 2,5 років. Це вина держадміністрації. І хай підтвердить депутат обласної ради, а ви людям говорите про бюджет, який самі, ви самі блокуєте, це є дезінформація. Зрозуміло. Дякую вам. І поки ми будемо відповідати, давайте послухаємо також синхрон ще один представника фракції ВО «Свобода». І далі будемо і коментувати і дзвінок, і інтерв'ю. Прошу. На даний момент немає проблемної ситуації ні з фінансуванням заробітної плати, ні з виплатою авансів, ні з фінансуванням швидкої медичної допомоги, незважаючи на те, що до цього часу бюджет області не прийнятий. Звичайно, ми розуміємо, що бюджет має бути прийнятий, і я переконана, що найближчим часом таке рішення буде прийнято. Зараз відбулися дуже детальні бюджетні слухання. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ініціювала саме такий детальний розгляд бюджету саме тому, щоб думка і позиції громадян області була врахована якомога більше. Щоб це не було рішення лише адміністрації, президентської власне адміністрації, про те, куди, на які напрямки, на які програми, там, яким підприємствам необхідно виділити кошти з бюджету, а щоб все-таки було враховано в першу чергу потреба соціально незахищених категорій населення, щоб було правдиво і ображено те, що декларується, а зараз говорять про те, що Тернопільська область має пріоритетні галузі, і одною з них є туризм. Проте в проєкті бюджету на 2013 рік по програму на туризм виділялося лише 250 тисяч гривень. Як можливо розвивати область, яка далі може бути перспектива в області, якщо такі кошти виділяються? Пане Олександре, на останній сесії ви сказали, цитую, що ключовою вимогою є вести в обласну раду депутатів, щоб сесія могла працювати. Я дуже вдячний за запитання наших глядачів. Вона, в принципі, сказала ту думку, яка є основною, що дійсно сьогодні є криза в обласній раді. Криза пов'язана з тим, що не вводяться вже більше 2 років депутати обласної ради, які по закону про вибори місцеві, обрані по списку, тоді діяла пропорційна система суто, і вони мали би право зайти в Раду і працювати. Але дійсно, територіальна виборча комісія, яка демонструє свою бездіяльність, не збирається, не вводить депутатів. І я думаю, що, власне, бюджет треба приймати, ми це сказали, і треба ввести депутатів, щоб Рада була спроможна працювати і приймати рішення ті, які треба громаді області. Якщо... А чому так, як ви думаєте, я людям уточнюю, що це 19 чоловік, які на сьогодні вже мало, правильно, якщо так, я не помиляюся? 19 чоловік, тобто якщо всього 108, ну, за виключенням депутатів, то 108, мінус 19, 90 чоловік би мало, 89 чоловік, а для кворум мало би бути 61, але і кворум також не збирається, ну про це ми зараз поговоримо.
чому ТВК тут немає їх представників, чому понад два роки не вводять депутатів? От на вашу думку? Ну, напевно, ТВК слухає, напевно, якісь вказівки, я не можу... Якісь це які? Я зараз продовжу, пані Юля, свою думку. Я не можу говорити і думати, чому вони не збираються, але, напевно, когось не влаштовує то волевиявлення, яке було... Люди віддали перевагу тим партіям, які були на виборах в 2009 році і попали в обласну раду. Напевно, цей розклад... політичних сил в Раді когось не влаштовує, і скориставшись ситуацією, що депутати обласної ради вибули в Ради інших рівнів, сьогодні їх не вводиться назад. Таким чином, в сесійній залі не відображена та конфігурація, яка мала бути за результатами виборів. Дякую, пане Василю. Хтось тисне на ТВК і ТВК слухається? Насправді, введення або не введення депутатів до обласної ради не є перешкодою для прийняття обласного бюджету. Але це дуже важливе питання, оскільки, але це окреме питання. Оскільки на сьогодні 61 людина, 61 депутат повноважний приймати головний фінансовий документ області. Очевидно, що на сьогодні певні політичні сили роблять заручниками майже 15 тисяч працівників обласних бюджетних установ, говорячи про те, що або ми повинні обрати голову обласної ради від певної фракції, або ми повинні вводити депутатів. Насправді, на сьогодні 61 депутат може приймати із 90, може приймати рішення по обласному бюджету. Я думаю, ще раз повторюся, що на сьогодні 15 тисяч бюджетників стали заручниками власне бездіяльності обласної ради, що є наслідком позицій певних політичних сил. Я скажу, як сказав пан Олександр, дехто вважає, що це є спекулятивними моментами. Очевидно, я вважаю так само, що на сьогодні бюджет є заручником політичних амбіцій і політичних спекуляцій. Дякую. Давайте послухаємо наступний синхрон і також обговоримо. Прошу. Одна політична сила взагалі відмовилася стати депутатами, тому що їх не влаштували вибори 2009 року, а інша політична сила через те, що не вибрали їхнього там представника головою обласної ради, просто починає саботувати прийняття проведення сесії і прийняття бюджету. А що це означає для області? Це означає, що при нашій найнижчій зарплаті в Україні, там 2700 гривень приблизно, при тому, що там в Україні майже на 1000 гривень більше зарплата, ми маємо зменшення податку доходів фізичних осіб, що є левою частиною доходів до місцевого бюджету. І це негативно впливає на дохідну частину. Ні Львівська, ні Івано-Франківська область, де керує Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ні Тернопільська міська рада не робила жодних громадських слухань, заходив в спеціальний інтернет. Був прийнятий дуже швидко і максимально прийнятий бюджет. Да, були зауваження. Що саме цікавіше, що коли я був на обговоренні громадських слухань, там не було практично жодної пропозиції про поповнення дохідної частини бюджету. Були деякі зауваження по економії бюджетних коштів, але про поповнення дохідної частини не прозвучало жодної пропозиції. Якщо не буде політичної консультації, якщо не буде домовленостей, якщо політичні сили не навчаться робити крок один другому на зустріч і не почнуть ставити інтереси краю і країни вище, ніж інтереси своєї організації, нічого доброго для Тернопільщини не буде. Ми знову будемо прославлені на всю Україну, як та область, де політичні інтереси організації стоять вище, ніж політичні інтереси області і народу. Прошу. Пані Юлі, ну я би попередній коментар ще додав, що я би сказав, що політичною спекуляцією я би назвав є неведення депутатів. Хтось каже, що є неприйняття бюджету, це є політична спекуляція. Я скажу, неведення депутатів є політичною спекуляцією. Чому? Тому що ця ситуація не виникла день назад, не виникла місяць назад. Вона виникла давно. Два роки вона тягнеться. Нема фактичної співпраці між двома гілками влади. Ми знаємо, і ви знаєте, журналісти, що голова обласної державної адміністрації ігнорував проведення сесії. Він не приходив на сесії. Це викликало неприйняття програми соціально-економічного і культурного розвитку. Тобто, щоб тратити сили на протистояння, я би говорив, що треба було би знайти компроміси, вирішити два питання.
ввести депутатів, прийняти бюджет і працюємо далі. Кому це що заважає? Сісти за стіл, домовитися і вирішити проблеми. Це вирішується дуже швидко. Сьогодні на прес-конференції депутати Тернопільської обласної ради, фракція «Свобода», повідомили про візит до Центральної виборчої комісії України, яка би мала втрутитися в бездіяльність ТВК. І ну, подібні приклади є. Наприклад, Вінницька область це питання за 2-3 дні вирішувалося, а в нас тягнеться 2-3 роки. Пане Василь. Якщо можна, саме про політичні або неполітичні спекуляції. Ну, я би сказав, що оголосили спочатку про якісь бюджетні слухання. Насправді, ні бюджетні слухання по бюджету обласному, ні будь-які інші, що було названо потім громадськими слуханнями, громадськими обговореннями, не передбачені бюджетним кодексом. І ця вся ситуація тягнеться від 24 грудня минулого року. Тобто за більше як за місяць часу депутати обласної ради певної фракції мали можливість поїхати до ЦВК і врегульовувати оці всі питання. Але це треба було провести засідання усіх комісій, повторні засідання комісії, через наявку депутатів, через наявку членів комісії, на які, до речі, обласна державна адміністрація являлася завжди у повному складі. Ми пройшли всю процедуру аж до засідання бюджетної комісії. З бюджетної комісії ми врегулювали всі спірні питання, які виникали. На жаль, на сьогодні ми стали заручниками тієї ситуації, яка є. І я маю великий сумнів, що 31 числа зберуться усі депутати в зв'язку із тим, із заявою, у зв'язку, власне, із заявою фракції «Свобода», яка збирається їхати у Центральну виборчу комісію для введення депутатів. У мене два запитання. Спочатку до вас. 24 грудня – це нормально проєкт подавати бюджету за тиждень до Нового року, коли вже треба з 1 січня жити, працювати? Це нормально? Як ви ж сказали в одній з наших програм два тижні тому, що ви починаєте працювати над бюджетом вже з березня поточного року. Чому ж так відбувається? Очевидно, що закон України про державний бюджет був підписаний 19 грудня. Угу. Нас було 5 днів, фахівці працювали днями, ночами для того, щоб зверстати, тобто проблема від Києва, зверстати і тоді бюджет сюди. 2014 року. Тепер до вас зустрічне запитання. Скільки часу дається, ну, є якась ліміт і відповідальність в термінах для обговорення того проєкту? Бюджетний кодекс визначає 2 тижні після опублікування закону про бюджет України. Угу. Це коли було? Бюджет 19-го, так? 19 грудня минулого року. Так. Поданий він нам був 24-го. 24-го, даємо 2 тижні, тиждень до, тиждень після. Ну, нехай ще це тиждень вихідних. Це був понеділок. До 12-го, віднімаємо ще 2 дні, тобто було фактично 3 робочих, ні, навіть не 3, а 2 робочих. Добре, відповідальність якась є в термінах чи ні? Ну, от сьогодні вже яке число? Ну я хочу вам сказати, що бюджетний процес, він складається з етапів, і складає сам бюджет обласна державна адміністрація, подає на розгляд обласній раді, обласна рада затверджує, і потім виконує обласна державна адміністрація по доходах, по видатках. Я про те, чому, що чому одна перша гілка влади 24 за тиждень до так, року, якщо, тут друга гілка 2 тижні, якщо ми знову говоримо про терміни, то 24 зранку, ну, годині о 12 він був поданий, в 14 годині ми вже зібрали спільне засідання всіх комісій. І обговорюємо до цього дня. Тобто, але ви розумієте, що розглянути, на яких не було кворуму, бюджет, я думаю, що тут ця спішка, яка була чомусь продемонстрована, я не знаю, з чим то було зв'язано, але хотіли за день, не розглянувши бюджет, його затвердити. Можливо, це пішла хвороба від Верховної Ради, де подають і за годину без розгляду приймають це бюджет. Насправді, я про інше, якщо насправді ми єдина область, бюджет, яка не прийняла, а 19-го, це ж стосується, якщо це з Києва проблема, я насправді не захищаю, бюджет але формується на основі бюджетних прийняли запитів. Бюджетні запити були зроблені обласними всіма установами і враховані у обласному бюджеті. Якщо ми змогли це зробити фактично за 3 дні, і зараз обласна рада місяць розглядає питання, а фактично люди ми ще раз вертаємося до… Я думаю, глядачі нас розумні, вони зрозуміли. Так, вони зрозуміли. Все розуміють. Давайте рухаємося далі. Давайте ще один синхрон послухаємо, також обговоримо. Прошу. Ситуація з бюджетом на сьогоднішній день лежить в 2 площинах – в економічній і політичній. Економічна – це те, що бюджет є недосконалим,
в принципі, як і кожен рік. Дуже багато речей бюджет не забезпечує. Зокрема, Конституція гарантує кожній людині безкоштовне лікування в лікарнях. Цього сьогодні немає. На медикаменти виділено навіть менше коштів, ніж минулого року. Тобто я це питання і піднімав, чіткої відповіді на це не отримував. От. Друга площина – це є політична. До сих пір не введені депутати. Зокрема, порушуються і закони, і Конституція України, як право бути обраним, право обиратися. І тому обласна рада на сьогоднішній день не відображає волевиявлення громадян нашої області. От. Ну, але попри це всі ці моменти, бюджет потрібно приймати, тому що це документ, за яким буде жити область, обласні структури. Власне, потім ми його будемо вдосконалювати, ми його будемо поправляти. Але я думаю, що сесія, яку скликають, я десь би закликав навіть всіх депутатів прийти все ж таки на цю сесію, підтримати цей бюджет. І фракція Української народної партії, зокрема, завжди була відповідальна перед громадою області. Тобто ми будемо підтримувати цей бюджет. Щось є додавати? Ну, відносно безкоштовного лікування депутатам під час засідання відповідних комісій була надана вичерпна відповідь щодо джерел надходження коштів, обсягів відповідних видатків і фінансування відповідних бюджетних програм або лікарських засобів, або ще якихось заходів. Очевидно, що ми сьогодні можемо сказати, що і по цілій державі не забезпечується повністю потреби громадян на безкоштовне лікування, і це є факт. Ми не живемо в окремій державі, відтак і така ситуація повторюється по Тернопільській області. Насправді нами внесено додаткові запити до міністерств, до центральних органів влади щодо збільшення обсягу фінансового ресурсу. Але ці запити можуть бути легалізовані після того, коли буде прийнятий обласний бюджет. Добре, сьогодні правових підстав коло. Ми не маємо добре, звертатися. Добре, чекаємо бюджет і легалізації, прошу. Ну, прокоментувати слова пана Болєщука. Слова свого колеги депутата обласної ради пана Болєщука. Я би сказав, що на розгляді в бюджетній комісії, коли ми розглядали бюджет, дійсно це питання було прийнято, і ми рекомендували обласній державній адміністрації в особі головного управління охорони здоров'я, щоб вони спільно з комісією з охорони здоров'я напрацювали текст звернення до центральних органів влади з рекомендацією, щоб вони напрацювали інше положення по забезпеченню населення медикаментами. Тому що дійсно це болюча тема. Ми знаємо, що люди приходять в лікарню, ми знаємо, що згідно Конституції у нас безкоштовне лікування, але всі медикаменти купляємо. Зрозуміло. І я би ще хотів повернутися, коли Федик Павло Дмитрович коментував. Я би хотів сказати, він там згадав Тернопільську міську раду, що вони швидко прийняли бюджет. Ну, я хочу сказати, що Тернопільська міська рада, там один голова, є депутати, є виконавчий комітет. Тобто вони самі підготували бюджет, самі ж його затверджували. Там довгих дискусій не мало бути, і тому вони, я думаю, швидко прийняли бюджет. У нас інакша ситуація, дві гілки влади, і десь депутати виявили бажання вивчити бюджет. За словами виконуючого обов'язки голови обласної ради Сергія Тарашевського, обласна рада працює типово у тернопільському форматі. З рекордами. Прошу? З рекордами. Да. Це бажання завжди вийти на якийсь рекорд. Ну, як на мене, невеселий рекорд. Давайте послухаємо Сергія Тарашевського. Підходить кінець місяця, що буде? Безумовно, буде адміністрація, так як вона відповідальна за всі процеси, які є, з них питає вплоть до президента. Вони будуть шукати якісь там кредити, перестрахування, інші шляхи для того, щоб виплатити заробітну плату. Правда, вона піде з запізненням, але такі варіанти можуть мати місце. Пане Василю, репліка? Я приймаю зауваження, що завжди у всьому буде винувата обласна державна адміністрація як виконавча гілка влади, а депутатський корпус, апарат обласної ради, як власне і міських рад, не буде нести жодної відповідальності.
Так, ми усвідомлюємо, які наслідки на сьогодні буде мати неприйняття бюджету. Але насправді я хочу сказати, що на сьогодні нам потрібно 72 мільйони гривень для того, щоб закрити по обласному бюджету наші потреби. 1/12 – це 62 мільйони гривень, із яких 45 мільйонів – це видатки на заробітну плату. Ми реально збираємо 41 мільйон гривень. Все інше ми маємо позичити в держави. Знову ж таки, неприйняття бюджету позбавляє нас права звернутися за позикою до Міністерства фінансів і відтак виконати наші зобов'язання перед бюджетниками. Буде бюджет, буде відповідне реагування і будуть вжиті всі заходи обласної державної адміністрації. Це «Межа правди» і партнер програми «Будівельна компанія Креатор Бут» і гасло компанії, які довіряють. Сьогодні ми говоримо про неприйняття бюджету на 2013 рік єдиної області України, нашої, звичайно, Тернопільської, та намагаємося аналізувати з фахівцями ефективність співпраці гілок влади обласної ради та облдержадміністрації. Поки був час реклами, телефонувала жінка і говорить про те, що, а вона представник рятувально-водолажної служби, що є проблеми, це питання вже піднімалось не раз, і, здається, і на колегії. Ми сюжет робили, що довший час, вже 3 місяці, люди не отримують заробітної плати. Я би сказав, якщо є проблеми, то вони виключно дзвонять керівника, оскільки рятувальна служба отримала фінансування в межах минулого року. Ну, а як так може? Телефонуєш, що на 3 місяці немає заробітної плати, де? Очевидно, що це питання до керівника, але з завтрашнього дня, я думаю, що ми повідомимо. Ну, а ви запитайте у керівника, вони запитають. Я думаю, що ми повідомимо Державну інспекцію праці, яка просто перевірить оці всі питання. Якби що, повідомити випадку виявлення порушень через нас, через засоби інформації. Будь ласка, звичайно. Добре, дякую. Що допоможе дієвості роботи обласної ради, пане Олександре? От на вашу думку, перевибори – це вихід, хтось говорив із депутатів? І чи можуть вони, в принципі, бути? Звичайно, що все може бути, і в тому числі і перевибори можуть бути. І я думаю, що на сьогоднішній день перевибори би відобразили той політичний розклад в області, який є. Ми знаємо, недавно відбулися вибори до парламенту, де чітко опозиція перемогла. Я думаю, що тоді обласна рада би була наповнена зовсім по-іншому. Але питання не в тому. Питання в дотриманні законності. І ми це вимагаємо, щоб закон був забезпечений, в тому числі і виконавчою гілкою влади. Якщо не вводяться депутати, які би забезпечили дійсно нормальну роботу обласної ради і прийняття рішень, і рада би працювала без всяких переносів сесій і зривів сесій. Тому що, ви знаєте, це є людське життя, хтось хворіє, хтось в відпустку йде, хтось кудись їде. А чому ви звертаєтеся з цим питанням до державної адміністрації? Тобто ви звинувачуєте, що вони мають вплив на ТВК? Я сказав, виконавча влада. Виконавча, ну, то, виконавча влада в нас в області – це хто? Розумієте, коли стояло питання, от ви в своїм коментарі сказали про Вінницьку область. Угу. Дійсно, там була проблема, не вводили депутатів в обласну раду. ЦВК вирішило це питання буквально за раховані дні, тому що вигідно було ввести депутатів. У нас невигідно, і йдуть маніпуляції, людям дзвонять, ТВК не збирається, ну, під різними моментами десь не забезпечується кворум на ТВК. Прошу. Я не можу коментувати ситуацію по територіальній виборчій комісії. Очевидно, що там є голова, який призначений, який має певні повноваження, який і певну систему звітності. Але тим не менше, я хочу сказати, що сьогодні не введення 16 чоловік робить заручниками. 19 чоловік робить заручниками 15 тисяч працівників бюджетних галузей, яким Конституцією України гарантовано право на вчасну виплату заробітної плати, яким законом Божим гарантовано право на виплату заробітної плати. Що вище, Конституція чи амбіції депутатів, хай вирішують працівники бюджетної галузі і загалом виборці. Яким може бути компроміс в роботі, в співпраці? Конституція нам гарантує безкоштовне навчання, безкоштовну медицину. Нам Конституція багато чого гарантує, але воно не виконується. І тут можна дискутувати на цю тему, але я думаю, що це в межах програми ми не розглянемо.
Наслідки для області, яким буде, на вашу думку, 2013 рік? От люди говорили про безробіття, про низькі заробітні плати і в той же час високі ціни, про скаржиться на відсутність нормальних умов взагалі, не тільки для праці, а й для життя. Що очікуєте нашу Тернопільську область, Тернополя, краян наших? Ну, на вашу думку. Ми очікуємо реалізацію соціальних ініціатив президента, і очевидно, що ресурс закладений, адже область отримала на 15,3% коштів більше, ніж в минулому році. А це немалий ресурс, це 624 мільйони гривень. Ми очікуємо пожвавлення на ринку праці за рахунок реалізації інвестиційних проєктів, які будуть реалізовані в Тернопільській області. Нагадаю, що минулого року ми обіцяли крохмальний завод, він побудований. Ми обіцяли найбільше в Україні тепличне господарство, воно побудоване. Ми обіцяли найбільше в Україні зерносховище, вони побудовані. Є ще ряд напрацювань, які будуть реалізовані у наступному році. Тобто в цьому році? 2013 році. Тобто ви вважаєте, нас рятують інвестиції, а вони дадуть створення нових робочих місць, так? В тому числі. В тому числі. І коротко ви? Ну, я очікую, знаєте, я хотів би насамперед, щоб налагодилася співпраця і всі гілки влади запрацювали в унісон для того, щоб в нашій області стало нарешті краще жити. Тому що, ну, статистична звітність, вона добре, вона десь показує цифри, що у нас є ріст, що у нас є другі гарні моменти, але я ще раз повторюся, люди цього не відчувають. Ми запитали на вулиці, вони це підтвердили. Я хотів би, щоб всі відкинули свої амбіції, зробили поступки один одному, вирішили ті проблеми, які сьогодні стоять і перед адміністрацією, і перед Радою, ввели депутатів, прийняли бюджет і спільно працювали над його наповненням. Бо ми ж розуміємо, що якщо немає доходів, то видатки немає звідки взяти. І я думаю, що в нас повинно бути все добре. Треба створювати місця, треба, як каже Василь Володимирович, залучати інвесторів в нашу область. Але знаєте, як кажуть, скільки не говори халва, в роті солодко не стане. Треба створити інвестиційний клімат, і тоді інвестор сам прийде. Коли в нас є моменти корупції, є моменти зловживань, ну, закордонний інвестор, він дуже чутливий до цього. І він не піде в країну, де такий рівень тих речей, про які я сказав. Значить, піде внутрішній інвестор. Він не є чутливий. Він піде такий, як внутрішній всі. Інвестор, але нагадаю, що попри всі питання і проблеми, які були у минулому році, зарплати освітян у нас зросли більше як на 20%, зарплати у охороні здоров'я зросли майже на 30%. Але знову ж, все найменше, тобто, в Україні заробітна плата. Це є неправда. Коли ми говоримо про заробітну плату, ми повинні ще десь дивитися, що собі дозволяють міські ради, селищні ради і тому подібне. Добре. І чому у них заробітна плата в 2-3 рази вища, чим у... Це стояння, Василь. Наша програма завершується. Сьогодні стало відомо, що цього четверга, 31 числа, відбудеться друге пленарне засідання 45-ї сесії обласної ради. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, приймуть бюджет? Оскільки тут межа правди, і ми сказали, що будемо говорити правду, я думаю, що в четвер бюджет не приймуть, тому що кворуму не буде. Дякую. Я великий оптиміст. Хоча маю сумніви щодо кворуму. Буде політична воля, буде бюджет. Доживемо до четверга і побачимо. Я вам дякую за участь в програмі. І вам також дякую. Дякую глядачам, які дивилися, які були активними, брали участь в інтерактивному голосуванні, телефонували до нас. Дякую, звичайно, партнеру нашої програми. Це будівельна компанія «Креаторбуд», компанія, якій довіряють. Як на мене, як для мешканки області, важливо, щоб влада працювала і працювала ефективно. Якщо ж вона не працює, не знаю, яка з них, гілок влади чи обидві, то, можливо, щось потрібно міняти. Чи в самій системі, чи міняти владу. Кажу, як завжди, своє гасло, робіть неможливо, можливо, зроблять і без вас. Зустрінемось на програмі. Ну, все, програма завершилася. Прошу подивитися.